Недобудованій багатоповерхівці у мікрорайоні Молодіжний вже майже 30 років. Тут неодноразово травмувалися підлітки. Будинок знаходиться поруч зі школою, тож бажаючих дослідити його чимало. В 90-х роках Міністерство вугільної промисловості продало будівлю у приватну власність, але відшукати господаря важко. Він давно покинув місто. По останній інформації на даний момент, що цей чоловік знаходиться на непідконтрольній Україні території. І зараз ми пишем письма на полицию, может, у них все-таки получится с кем-то связаться, там, как-то повлиять на это. Через те, що споруда є приватною, міська рада не може без дозволу власника будь-що тут робити. У 2016-му активісти власними силами заклали усі вікна та двері на першому поверсі цеглою, щоб уникнути майбутніх нещасних випадків. Така ініціатива змінила статистику. Проникнень до будівлі поменшало, хоча школярі і досі знаходять способи в неї пробратися. У комунальній власності перебуває недобудова по вулиці Новій 10. Втім, демонтувати її міська рада також не має можливості. Половина дома это квартиры коммунальной собственности, половина квартир уже приватизированы. Разыскиваем этих людей, пытаемся с ними связаться, но самостоятельно, без переговорів предварительно с каждым из владельцев этой квартиры, мы не можем предпринимать никаких мер. Схожа ситуація склалася із так званим литовським будинком по вулиці Мечникова. Саме тут нещодавно травмувався 14-річний підліток. Хлопець зірвався з 4-го поверху. І таких випадків, за словами місцевих, багато. Молодежь тут болтається постійно. Чого вона тут робить, непонятно. Напротив першої школи, вони після школи бувають сюди, старшокласники заходять. Вони там пригають, лазять. Даже вот видно, что по крыше там бегают такие лет по 16-15. Прежде всего родители должны проводить эти беседы. Все это от родителей идет. Якщо ніхто не об'ясняє, що туди не можна ходити, значить діти туди ходять. Будівництво цього об'єкту відбувалося за проєктом адміністрації шахти «Алмазна». Тут мали з'явитись дві п'ятиповерхівки. Роботи почали у 1995 році за рахунок власних коштів шахти. У 97-му через припинення фінансування будівництво зупинили. За цей час було зведено тільки одну секцію будинку на 30 квартир. Зараз недобудова знаходиться на балансі у держпідприємства «Добропілля вугілля видобуток». Ми неоднократно написали письма, обращения и в Держмайно, откуда нам присылали ответы, что там какая-то проблема у них с документами. Нет документов, и они не могут нам его не передать, то есть ничего с ним сделать не могут. На останню сесію депутати запросили представників адміністрації ДП. Вирішили, що найближчим часом закладуть цеглою вікна та двері першого поверху недобудови. Також на території будівлі встановлять освітлення. Поки що це єдина доступна міра, щоб зробити об'єкт безпечнішим.